Вікторія Плотнікова щороку приходить сюди з гіркотою в душі і важкими спогадами. У цій братській могилі похований її батько. Австрієць за національністю, він приїхав до Союзу і залишився тут жити і працювати. Жінка згадує, що до 40 років її тато був затятим комуністом і щиро вірив в ідеї компартії. Але в 1938-му однопартійці прийшли за ним. Додому він більше не повернувся. Дочку з матір'ю зіслали до Казахстану. І був замістителем. Ну, как сказать, в администрации по национальному вопросу. И был первым председателем колхоза. После, через несколько, некоторое время исключили из партии, сняли с работы. Ну и, соответственно, арестовали. В 1938 году арестовали в апреле. В октябре расстреляли. Таких, як батько Вікторії Плотнікової, було багато. Тільки у Донецьку, за офіційною статистикою, у 30-40-х роках розстріляли більше 7 тисяч осіб. Ще у 1989 році тут, на Рученківському полі, під час проведення розкопок знайшли більше 500 людських останків з простреленими черепами. Після експертиз встановили, що це жертви сталінських репресій. Органы НКВД находились в нынешней консерватории, где мемориальная доска сейчас установлена. И первых расстрелянных, по-моему, хоронили там во дворе. Но когда это стало уже массовым, здесь было выделено место в середине 30-х годов, куда привозили людей, расстреливали, здесь же закапывали. Після перезахоронення усіх знайдених останків у братській могилі тут встановили меморіал, на якому зображена виснажена людина, що простягає руки до неба. Здесь лежат люди, которые погибли в свое время, которые, будем говорить, стали жертвами определенной исторической эпохи, определенных исторических событий. Віддати данину пам'яті жертвам червоного терору прийшли перші керівники міста і області, молодь і просто небайдужі люди. Після офіційної церемонії за загиблими відслужили панахиду.